Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це набір для швейних магазинів бренду КВМ. Тут є безліч ниток. Вони в різних упаковках виглядають. Такі є нитки. Також є багато нашивок. Такі є для тюлю або шторів. Також є такі нитки резинки. Безліч голок різних розмірів, такі ще є нашивки, є липучки, от нашивки Hello Kitty, Superman, така ще є нашивка. У лоті буде 256 одиниць, вартість лоту 490 гривень. Шпильки також є. Собівартість однієї такої упаковки всього 1 гривня 91 копійка. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!